Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що білоруський Іл-76ТД нібито у повітряному просторі України прямо зараз. І буде приземлятись в Жулянах, пишуть, що це особистий літак Лукашенка. Наказ ППО не збивати борт. Що відбувається, пише телеграм-канал Топор Помсти. А Залман Шухар відповідає, а відбувається Стамбул. Стамбул, Стамбул, кругом Стамбул. ПС про Стамбул треба пам'ятати завжди і всім українцям. Московія тиснутиме. Лише напарафовано на кожній сторінці стоять підписи учасників зеленими угоду в Туреччині. Усі пам'ятають, як кукурікава грохімія з приводу Стамбулу. І ось Зелень знову формує мирні переговори з Московією. І основою будь-яких переговорів Московія вимагає Стамбульський меморандум. Його сторінки Путін уже всім показував разів 10. Зелені і господарі підганяють, ой підганяють, використовуючи гроші та компромат. Єдине правильне рішення – це згорнути всі 17 аркушів зрадницького договору і засунути всім учасникам та ініціаторам здачі України у Туха з перекладу Гуглі. Щиро дякую союзникам, що не дали зеленим мародерам вчинити цю зраду. Після Стамбулу я перестав спілкуватися з Джамілевим та Умєровим, хоча є організовував для них зустріч із керівниками афганських військових, яких навчали американці, вони в кількості 30 тисяч воїнів. Зі своєю зброєю готові були ще влітку 2022 року воювати на боці України в мусульманській бригаді, яку були готові фінансувати союзники, нічого не вийшло. Просто тим, хто був у Стамбулі у 2022 році, це було не потрібно. Їх усіх влаштовував ось вказаний німецькою газетою Die Welt договірнячок. Пам'ятаєте, там і Абрамович був присутній. Впевнений, що союзники й цього разу не дадуть здати Україну в Московію. Вони в курсі всього, що відбувається в Україні, і їхнє терпіння не безконечне. І держсекретар Блінкен зробив цікавий документ після візиту до України і передав його керівництву США. 44-сторінкова доповідь по ситуації в Україні держсекретаря Блінкена на столі у Байдена. Із ознайомлених осіб Камала Гарріс. Три розділи: війна, економіка, влада. Єдина реакція на прочитане Гарріс, яка в колі своїх радників назвала прочитане жахом, а владу Зеленського режимом. Судячи з характеру підготовки до зустрічі Байден-Зеленський, Байден спробує умовити Зеленського на створення нового технократичного уряду з передачею функцій антикорупційного контролю зовнішнім джерелам. Крім цього, Блінкен доповів про створення і початок функціонування в Польщі центру спеціального зв'язку, який будуть використовувати окремі підрозділи ЗСУ. Держсекретар Блінкен красунчик, усе правильно зробив. Сам документик, ну, дуже цікавий. Наразі мої старші товариші не дозволяють його озвучувати, але він обов'язково з'явиться зі скороченнями в американській пресі трохи згодом. Земля кругла, і ми маємо пам'ятати про здачу України в Стамбулі Зеленню. І це буде одним із пунктів звинувачень на суді за всі їхні злочини. Щось раптом згадалося про поїздку за старих часів Союзу до сухумського розплідника МАВ, де було багато макак, було цікаво спостерігати за їхньою поведінкою. Ходять повії, вони всі розбіглися по різних країнах, все може бути. Кажуть, там зараз гарна погода і багато всякої зелені. Масон Лемберг резюмує. Н, який 7 років тому розказував, що йде у президенти, щоб завершити війну на 6-му році президентства, і в кінці 3-го року Великої війни розказує, що має план. А як ти інших людей маєш переконувати допомогти тобі у перемозі, якщо ти сам не розумієш, що ти маєш робити? Не можеш перемогти, не знаєш як – йди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.